Hello, kids. How are you today? Today you will need pupils book page 51 and activity book page 51. Let's start. Look at the pictures. What's this? How do you think? Як ви думаєте, що це? Yeah, centimeters. And what is this? What is it? It's meters. Say with me, meters. Meters. Good. We can measure meters using a ruler. Ми можемо вимірювати метри, використовуючи лінійку. Look at this ruler. It's 1 meter long. Вона завдовжки 1 метр. Let's measure this bed. Давайте виміряємо ліжечко. 1 meter and 1 meter. It's 2 meters. The bed is 2 meters long. Ліжечко завдовжки 2 метри. Let's measure this sofa. Виміряємо диван. 1 meter. One meter. It's 3 meters. The sofa is 3 meters long. Диван завдовжки 3 метри. Let's measure this desk. Виміряємо цю парту. It's 1 meter. Вона 1 метр. Let's measure this lorry or truck. Виміряємо цю вантажівку. 1 meter, 1 meter, 1 meter, 1 meter and 1 meter. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5. It's 5 meters. The lorry is 5 meters long. Вантажівка довжиною в 5 метрів. Great. We can measure meters using a tape measure. Ми можемо вимірювати метри, також використовуючи вимірювальну стрічку. A tape measure. Say with me. Повторюємо. A tape measure. A tape measure. A tape measure. Let's measure. Давайте виміряємо. Look at this plant. Погляньте на рослину. It's 1 meter tall. Вона завишки 1 метр. Let's measure this girl. Виміряємо дівчинку. It's 1 meter and 20 centimeters tall. Вона завдовжки 1 метр 20 сантиметрів. Let's measure this bike. It's 80 centimeters. Він 80 сантиметрів. Now it's your turn. Тепер твоя черга. Read, measure and say. Читаємо, вимірюємо, відповідаємо. Let's read, читаємо. We use meters to measure big things.
ми використовуємо метри, щоб вимірювати великі речі. We can use a tape measure. We can use a tape measure. Ми можемо використовувати вимірювальну стрічку. Now look at the picture. Погляньте на малюночок. Read and say. Ira is 1 meter tall. Ira is 1 meter tall. Іра заввишки 1 метр. 2. Вова is 1 meter and 25 centimeters tall. Вова is 1 meter and 25 centimeters tall. Вова на зріст 1 метр і 25 сантиметрів. Віка, look at Віка and say, скажіть, як правильно буде. Віка is 1 meter and 30 centimeters tall. Віка на зріст 1 метр 30 сантиметрів. Саша, look, number 4. Саша is 1 meter and 50 centimeters tall. Саша зріст 1 метр і 50 сантиметрів. Great. Read and complete. Read, complete. Читаємо, доповнюємо. Словами, які в рамці. Rulers – лінійка. Centimeters – сантиметри. Meters – метри. Tape measure – вимірювальна стрічка. We use meters to measure big things. Ми використовуємо метри, щоб вимірювати великі речі. We can use a... Ми можемо використовувати що? Що ми можемо використовувати, якщо нам треба щось велике, довге, високе поміряти? A tape measure – вимірювальну стрічку. We use... Look, this is letters. Погляньте на літери. We use centimeters. To measure small things. Ми використовуємо сантиметри, щоб вимірювати маленькі речі. We can use a... Ми можемо користуватися чим? Щоб виміряти сантиметри. A ruler. Лінійкою. Good job. Read and measure. Прочитай і виміряй. Make a project. Проєктна робота. 1. Draw a table and write 5 things that you want to measure. Намалюй табличку. Ось таку. Запиши 5 речей, які ти хочеш виміряти. В першу колоночку to measure – виміряти. Треба записати 5 речей, які б ви хотіли або можете виміряти. 2. Choose a ruler or a tape measure. Обери лінійку або вимірювальну стрічку. І в стопчику другому ми пишемо I use, я користуюсь. Ruler – лінійкою, tape – стрічкою. 3. Measure and write your results. Виміряй і запиши свої результати. Колоночка третя – measurement – вимірювання. Наприклад, my scooter, а в дужках бачимо length, згадуємо з першого уроку length – довжина. The scooter is 40 centimeters long. Скутер завдовжки 40 сантиметрів. My brother, height, висота, зріст. My brother is 1 centimeter and 23 centimeters, 1 meter and 23 centimeters tall. Мій брат завишки 1 метр і 23 сантиметри.
Подумайте, які б речі ви ще могли виміряти. І зробіть ось таку табличку і поміряйте. It's project – це проєкт. Your home task – домашнє завдання. Write a list – запишіть список предметів, які ви бачите. Давайте їм нагадаємо. 1. Bed 2. Lamp 3. Door 4. Window 5. Chair. Всі ці речі, або майже всі, є у вашій кімнаті. Ваше завдання – теж їх виміряти. Спробуйте, принаймні, якщо є чим, було б дуже добре. І запишіть в табличці, або запишіть у зошиті. Наприклад, my bed is моє ліжко. А ось тут буде, наприклад, 2 meters long and 50 centimeters high. Моє ліжко завдовжки 2 метри і 30 сантиметрів. My lamp is, якщо є в будинку або в квартирі настільна лампа, поміряйте її, будь ласка, long and tall, high. Door, звісно, якщо ви не можете двері і вікно самостійно поміряти, залучіть до цього когось із старших, тата або маму. Самі цього не робіть, будь ласка. Якщо ви не виконаєте якісь із цих пунктів, нічого страшного. Безпека понад усе. Stay safe and goodbye, children. See you next time. Have a good day.